Російські окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру Донеччини. Сьогодні зранку вони нанесли 2 ракетних удари по території Костянтинівської школи номер 6. Пришкільне подвір'я – усе засипане склом та уламками. Частина стін будівлі геть знищені. Наша нова школа, її от тільки відремонтували. Діти наші, я не знаю, як тепер і де будуть вчитися. Не маючи легких успіхів на фронті, держава-агресор продовжує воювати з дитсадками, школами та університетами. Росіяни активно атакують житлові будинки. В нашому під'їзді і в першому, і в другому міжетажні вікна повилітали всі. На третьому поверсі вилетіли у сусідів стекла повністю по всій квартирі з трьохкімнатної квартири. І в сусідньому під'їзді на шостому поверсі теж. Після удару по школі номер 6 із поглибленим вивченням української мови та літератури у Костянтинівці майже не залишилось вцілілих навчальних закладів. Ніна Коломієць, Поліна Коваленко, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».